Ну, знаєте, якби гра складалася добре, поначалу перший тайм мали дуже багато моментів, не реалізували їх, ну, а суперник напротив реалізував їх. Тому, щоб вигравати, треба забивати. Ну, забили, зрівняли, все здорово, чуть-чуть, можливо, в захисті, ну, концентрації не вистачило. Якби мали бути на підйомі після забитого, мали ще забивати, але натомість пропускаємо. Ну, не знаю, тому треба в захисті понадійніше грати і концентрації. Ну, я так думаю, що нам не вистачило двох ключових гравців. Це Близниченко Андрія, який отримав травму, і Палюха, який отримав червону картку. Вони ключові гравці команди. Я думаю, це теж повлияло на рахунок, на рахунок матчу. Та це індивідуальний, командний, треба розбір гри, проведемо розбір гри, і так тяжко сказати зразу. Треба проаналізувати цю гру і тоді виводи. Ну, хочу перш за все подякувати Металургу за гарну гру. Але так вийшло, що ми перемогли сьогодні їх, але я їм бажаю вдачі у наступних іграх і на протязі чемпіонату. Дуже гарна команда, мені сподобалося, як вони грали, і також мені сподобалося, як вони грали у нас вдома, з нами на кубок. Ну, але так сталося, що ми й там перемогли. Я їм дуже вдячний, дуже гарна команда. А старт чемпіонату, такі умови зараз складні, що в нашому регіоні, в Сумському, що тут, а в Запорізькому регіоні, дуже багато тривог, сирени, все займає багато, велика, якби, проміжок часу, паузи ці всі даються в знаки на футболістів. Тільки розім'явся, розігрівся, там знову пауза, це все втома, морально, тяжко. Ну, дякую нашим захисникам, що ми навіть в таких умовах маємо, якби, маємо змогу займатися своїм улюбленим ділом. Ну, сьогодні Металург був набагато кращий. От, хоч і та гра була дуже важкою для нас. Дуже чудова команда. От, і хороші футболісти, і постанова гри є. І нам сьогодні, і в тій грі вдома не було легко. Да, десь ми перемогли, ми задоволені. От, але хочеться відмітити дві команди. І хочу побажати удачі команді Металург в цьому сезоні. От, ну і подякувати нашим футболістам, які виконали ті завдання, які були поставлені їм перед грою.